Учора в Україні випав сніг. Сипало цієї ночі в Кривому Розі. Вперше в цьому сезоні на вулиці масово виїхала снігоприбиральна техніка посипати дороги. Як повідомляють у мерії, з першої години ночі і до ранку на дорогах працювало 12 одиниць техніки. Використано майже 150 тонн протиожеледної суміші. Роботи продовжили і вдень. Посипали пішохідні переходи і проблемні ділянки доріг. Справжня зима попереду, тож криворіжцям нагадали про зимові моменти правил благоустрою та поведінки на дорогах. Власник земельної ділянки зобов'язаний утримувати свою ділянку в належному стані. Мова йде не тільки про літнє утримання, а мова йде у тому числі про розчистку снігу та боротьбу з ожеледицею. Незалежно від своєї земельної ділянки, звичайно, необхідно і утримувати прилеглу територію на відстані 15 метрів від своєї межі земельної ділянки, також в належному стані. Ну а звичайно, учасникам дорожнього руху, автомобілістам, пішоходам під час погіршення погодних умов треба бути достатньо уважним, тому що згідно правил дорожнього руху, саме водій обирає відповідно до погодних умов, до ситуації на дорогах, безпечну швидкість, безпечну дистанцію для того, щоб бути у безпеці.